Доброго дня. Буря, не гавкай. Хочу. Не дає мені розмовляти. Буду кидати далі, тому що вона не дасть мені нічого сказати. Щось хмариться, може дощик в нас буде. Ой, хочемо дощику. Піду далі. Так, зараз хочу глянути до своєї хатини, що тут робиться. Вже більше, ух, чуть не причепилась. Більше тижня не була, то й не знаю, що тут робиться. Ой, тут заросло, треба. Так, зараз ось відкрию свою хату. Зараз переключу. Ні, зараз я вам так покажу. Із собою трішки. Для історії. Для історії. Уділа сьогодні такий капелюх. Це мені колись дочка років 5 чи 6 назад подарувала. І я жарко то вдіваю. Я взагалі люблю кепки. А це такий капелюх. Він старенький, вже почмаканий такий, пожмаканий. Але від сонечка нормально. На городі то добре. Вирішила трішки відпочити, прийшла в цю свою хатину. Зараз питали дівчата, що знаходиться в мене в другій половині, бо я частіше ту половинку показую хати, а цю ні. А тепер хочу показати цю половинку, старішу. Ой, в нас сьогодні така спека на дворі, але на вечір це почало хмаритися, може піде дощик. Ну що, зараз покажу вам, що в нас тут є. Так, зараз я... О, щоб видніше було. Зараз вже 6 годин вечора, в хаті трішки темненько, зараз включу світло, щоб не світло, а на телефоні, щоб трошки світліше було. Світла в цьому цій хатині в нас немає. Вона без світла. Це в нас такі ікони тут старенькі. Рушничок такий Сніжані хтось подарував. Такі глечики. Це старенькі, старенькі. Ось нам тітя Женя віддала такий старенький глечик ось. На трійцю прикрашали ми цю хатину, так ще й не прибрали. Отаке в нас є корито з верби. Це мальована картина така в нас. І ще одна ось мальована. Це нам Наталка дала. Отакі рушнички старенькі. З таким узором їм по 80 років. Цей рушничок, буква Є там намальована з цієї сторони отут. Тітя Женя, коли родилась, її мама вишила цей рушник, а тітя Жені 86 років. То це скільки років цьому рушничкові? Осьо. Осьо. Опять з мене будуть сміятися, що я говорю осьо. Ми розмовляємо тут в центрі України на Кіровоградщині з Суржиком. Стараюся вже менше розмовляти з Суржиком, але все одно в мене є. Мабуть, вони будуть зі мною до кінця. Така у нас Матір Божа Казанська. Написано. Це нам такий старий-старий подарувала тітя Віра. Дядько, коли помер, дядь Володя, тітя Віра віддала мамин такий шкаф.
не вистачає время, щоб туди понароблювати вироби різні. Це дочка робить такі поділочки. І ону. І ось таку вона ляльку-мотанку робила. Це приїхав племінник Віталій і привіз таку корзину. Дві привіз. Одна в цій хаті, одна в мене там. Треба принести сюди. Це зять робить із бумаги такі корзиночки. І я недавно ось на каналі побачила, як трубочки красять. Я ніколи не бачила, але тепер поцікавилась, подивилась весь ролик. І тепер знаю, як красять оці трубочки. І так тоді плетуть корзини, ніби з лози. А журавлики робила дочка з дітками. Ось теж отака картина вишита хрестиком. Бачите, тільки світить, включила, щоб видно було. Бо вже вечір, підвечір, а воно блистить. І ось такий весільний рушник. А чому весільний? Бо ось, бачите, молодий і молодам стоять, і це був весільний рушник такий. На цій стороні немає, а там є. Ось таку ще дочка робила з дітками, такі поділочки. А це ось сорочка, якій більше 100 років. Вона дуже-дуже стара, на ній такий узор, такий цікавий. А бачите, які нитки були червоні і такі сірі, чимсь їх красили. І пошита ця сорочка вручну, руками, все-все зароблено, все. Бачите, руками зібрано, а внизу домоткане полотно, на якому ось такі, бачите, вибиті такі узори. А це сорочка, рукава от сорочки моєї мами, а може й моєї бабусі. Я раніше не думала, що я буду собирати щось, дочки допомагати, і залишилось після мами ось таке, бачите, як гарно там було зібрано. Бачите, руками. І ось такий узор. Тут нитки яркіші, ніж на тому, на тій сорочці. Мама моя родилася 1917 року. То й скільки цій сорочці? Теж вже більше 100 років. Ось підназорники, це до кроваті. Ось так вишиті. Бачите, кружево плетені. Це більш сучасний варіант. А це ось вибрато тут кружево таке полотні. І це більш сучасний варіант. А це такий в нас рушник. Дуже-дуже старий. Вишитий такими одним кольором, отаким. Може, ниток не було, може, такий задум був. Але ви подивіться, які тут гарні узори. Так, так, здалеку. І ось аж униз. Бачите, яка краса? І такий довга-довга вишивка. Бачите, це теж старенький рушничок і полотно, таке стареньке-стареньке. І теж тут і калина, такі узори. Цьому рушнику, це весільний рушник, подивіться ось. Бачите, дві пташки, а під ними стоять молодята. Ось такий весільний рушник раніше вишивали. І теж подивіться, які нитки. Який хрестик і який узор. А ще приїжджали до Сніжани сюди в хату випускники 93-го року.
ніби, якщо я не помиляюсь. І подарували, ось я накрохмалила, постирала, бачите, який ось у колір. Такі гарні такі нитки. І ось подивіться, аж шуршить накрохмалене, поглажене до кроваті. Оце така краса. Ну, дуже гарний такий узор. Подивіться, хто вишиває, той зрозуміє, що це дійсно гарно. Оцей коврик на стіну вийшла моя свекруха. Вона була 25-го року народження і вийшла такий коврик. Він у них завжди висів на стіні. Коли вони померли, ми забрали до себе. Він був у нас, і коли надумала дочка робити цю хатину, повісили сюди. Бачите, такий пан йде, олені коло нього, і квіти такі, вишивка така. На сукні такому, бачите, який сукно таке. А це подарували дочці таку картину, павич. І така гарна-гарна вишивка на рушникові. З такими завитушками. Ще у нас тут люлька, в якій колихали дитинку, прибивали до сволоку крючок такий, гачок, і колихали. Це ось у нас одна прялка така. Там у нас макітри. Це ось у нас чесалки, на яких, коли нитки ткали, чесали, тут різні, вони і по відстані, отут, і по, і ось маленька така, але, правда, все і поломане є, ну, ми бережемо. Все одно цікаво, дітки питають, дивляться. Ще в нас є, зараз покажу, ось такі, бачите? От на таких я пряла. Оце нитку прив'язувала, скубла. У мене були пушисті кролики. Я скубла з тих кроликів пух і в'язала дівчатам своїм. В'язала дівчаткам своїм рукавички, шапочки, носочки. Ось так. Такі круги понав'язувала сюди. Ось на полу отака у нас доріжка. Вона старенька, але хтось же ж приложував сюди працю свою. Це в нас такий старий сундук. Бачите, подивіться, який ще в нас рушник ось гарний. А це в нас отакий старий сундук. Надо, потрібно купити краску чорну і покрасити. Це нам друзі Сергій і Оксана подарили, віддали. Треба покрасити, щоб він милував око. А це стіл, коли батьки померли мої, і я забрала собі цього столу, як пам'ять про батька. І подивіться, ножки вже трішки врізалися, бо там попортилися. Але ж подивіться, як виточені ножки. Бачите, краса яка. Ось так. Що ще у цій хатині? Саме головне в цій хатині – це наша піч. Подивіться, яка тут піч. Дочка її розмалювала, так як могла. Уже років три, мабуть, як розмалювала. Отакого півника намалювала. Тут ось у сонях. Ось така мережечка іде. Там у нас глечики, які засовували в піч, ось це дійсно були робочі, і це ось були робочі горщики. Там під піччю у нас, ну, зазвичай там дрова були. А ще в нас багато рогачів є. Ось один рогач, воно другий рогач. І там ще два рогача, і лопата. Рогачі різні. Більші, менші, так як і човунки оці. Бачите, більші, менші, і то й рогачі такі. Це ось такий мисничок у нас.
собираємо речі старі. Діткам, які до нас приїжджають дивитися, подобаються, цікавляться, що в нас тут знаходиться. Так, що в коридорі, покажу наступний раз. Отака хатинка у нас тут. Це стара половина наша. Якби дочка розказала, було б краще. Вона більше знає, вона знає, коли в якому році ця хата була зроблена, коли що. Звичаї вона знає все. Вона багато що знає, вона з освітою. В неї педагогічна освіта. Так, ну що? Дякую вам всім, що мене послухали, що завітали сюди, в цю хатину зі мною. Бажаю всім доброго здоров'я, миру. Зараз спробую включити. Не включається світло, щоб видно. Та може ще й видно. Бажаю всім здоров'я, саме головне, і мир. Дай Боже, щоб війна закінчилася, щоб наша хата дзвеніла завжди дитячими голосами, щоб до нас приїздили на екскурсію, як бувало раніше. Всім добра, здоров'я і саме головне – це мир. Дякую, що заходите, дякую, що мене дивитесь. Всім пока-пока. Миру, здоров'я. Пока.